Акція «1 вересня без квітів» вона в нас розпочалась в 2014 році з пропозиції другого інтернату, зараз це Ланжеронівський ліцей, замість квітів, яких дуже багато було щороку, ельтфатери біля закладів освіти були заповнені, принести дещо на підтримку військовим. В 2015 році ми продовжили цю традицію вже в загальноміському форматі, і на сьогодні долучаються всі заклади освіти. Тобто ми нікого не змушуємо. Хто бажає, у нас величезна кількість родин приносять все ж таки букет і дещо на підтримку військових. Дуже багато дорікань, як можна в школі збирати шкарпетки, цигарки. Знаєте, не це одна відповідь. Ми всі живемо в реальному світі і дітей виховуємо на власному прикладі. Тому я думаю, що ті, кому це неприйнятно, вони просто не приймають цьому участь. А діти наші до цього звикли. І тут навіть не матеріальні речі важливі, а ті листи, малюнки і сувеніри, які вони виготовляють. Тому і цього року ми пропонуємо продовжити цю акцію. Від нас вже чекають наших приємних сувенірів і сюрпризів. І окремо хочу сказати, хто зараз думає над тим, що саме до нас звернулись лікарні, не одеські. Ближче до лінії фронту їм потрібні простирадла, простині, наволочки, які використовуються для поранених, тому що їх дуже багато потрібно і вони важко піддаються обробці потім. І ми вже розпочали, вже вчора від Південного берега ми отримали 3 пакунки таких речей. І якщо у когось з батьків буде таке бажання, будь ласка, долучайтеся. Ліки, кава, чай, смаколики, які не псуються, шкарпетки, нижня білизна. Дуже актуальний зараз одноразовий душ, тому що дуже спекотно ще. Будь ласка, будемо дуже вдячні.